Щонайменше двоє людей загинуло та понад 30 поранено у результаті вибуху, який стався у північно-західній провінції Пакистану. Бомба була закладена на узбіччі дороги і вибухнула, коли повз проїжджав поліцейський автобус. Напад було скоєно через два дні після того, як таліби оголосили про закінчення 40-денного перемир'я з урядом Пакистану. У Москві суд визнав опозиціонера Олексія Навального винним у наклепі на муніципального депутата Олексія Лісовенка. Навальному призначили штраф у розмірі майже 8,5 тисяч доларів за те, що він назвав Лісовенка наркоманом у своєму твіттер-повідомленні після того, як сам Лісовенко звинуватив Навального у порушенні умов утримання під домашнім арештом. Навального посадили під домашній арешт два місяці тому в очікуванні суду у справі про шахрайство. Опозиціонер вважає порушені проти нього кримінальні справи політично мотивованими. У Петербурзі прихильники комуністичної партії відзначили 144-ту річницю від дня народження Володимира Леніна. Вони зробили курінь із сіна у пам'ять про те, як Ленін переховувався у 1917 році у селищі Розлив. Коротке перебування Леніна у Розливі, де вождя революції знаходився під виглядом місцевого селянина, у радянські часи було предметом численних анекдотів. Выходил, там рядом были пеньки. Невозможно себе, конечно, представить, чтобы в наше время глава государства какого-то там был. У Національному музеї Іраку у Багдаді відкрилася виставка історичних манускриптів і рідкісних рукописних копій Корану. Найдавніший документ датується 645 роком. Представники Міністерства туризму і пам'ятників архітектури заявляють, що це перша подібна виставка в історії Іраку. У Белграді студенти Академії естетики і косметології оригінально відзначили День землі. Вони запропонували перехожим розфарбувати свої тіла за допомогою фарб, зроблених із природних матеріалів. Це було зроблено у надії, що люди по-новому подивляться на свої тіла і стануть прихильниками руху назад до природи.